Христос Воскрес! Дорогі хрестівляті і сестри, Україна переживає ось уже 61-й тиждень великої повномасштабної війни, яку приніс на нашу землю російський окупант і агресор. Але Україна святкує Пасху. Україна святкує відчуття своєї перемоги. Тому що в Україні, між нами, в тілі українського народу, воскрес наш Спаситель. І ми сьогодні радісним серцем і устами серед тривожних обставин кажемо на цілий світ: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. При Патріаршому соборі Воскресіння Христового відбувся День молоді Київської архієпархії. На зустріч із главою церкви прибули молоді люди з Чернігівщини, Вінниччини, Житомирщини, Київщини і інших областей України. Блаженніший Святослав відповів на запитання молоді і поділився цінними порадами. У Донецькому екзархаті відзначили День молоді. Подія відбулася 7-8 квітня при парафії Матері Божої неустанної помочі у місті Запоріжжя. До зустрічі долучилися владики Степан Миньок та Максим Рябуха. На зустріч прибуло близько 30 молодих людей із Дніпра, Кам'янського, Преображенки, Вільноандріївки та Запоріжжя. В Україну повернули 55 дітей, яких депортувала Росія. Про це повідомив виконавчий директор благодійної організації «Save Ukraine» Микола Кулеба. Зокрема, 10 квітня з Росії повернули додому 24 дитини з Херсонщини. Україна повернула з російського полону 100 військових, серед них моряки, прикордонники та нацгвардійці, повідомив голова Офісу президента. Це оборонці Маріуполя, Азовсталі, Гостомелю, Чонгара, острова Зміїний, Запорізької атомної електростанції та Чорнобильської атомної електростанції. Деякі з них отримали серйозні поранення. В мережі з'явилося відео, на якому, ймовірно, страчують українського військового. На кадрах видно, як люди у військовій формі з білими стрічками відрізають голову живій людині у формі з українськими відзнаками. Президент Зеленський закликав світ не мовчати на злочини Росії в Україні. У Львові військові стали хрещеними батьками для 16 сиріт. Єпископ-помічник Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви владика Володимир Груца у співслужінні капеланів у дитячому будинку «Любисток» охрестив евакуйованих сиріт з Луганщини. Хресними батьками стали курсанти Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного та меценати. Після хрестин владика Володимир освятив ігровий простір та лабораторію для цього дитячого будинку. У Патріаршому соборі Воскресіння Христового освятили великодні страви для захисників. Отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, традиційно поблагословив Пасхи для українських воїнів, які боронять нашу батьківщину на сході та півдні. Великодні кошики поїдуть на фронт завдяки ініціативі Департаменту військового капеланства Української греко-католицької церкви та патріаршій фундації «Мудра справа». Це вже вдруге нам доводиться святкувати пасхальні, великодні свята в умовах війни. Цього року ці військові обставини поособливо накладають свій вибиток на наших святкуваннях. Тому що тривога не покидає суспільство. Ми були попереджені, що, зокрема, на великодні свята є найбільша небезпека масованих ударів з боку російського агресора по містах і селах. Зрештою, як це було теж і минулого року, навіть обстрілювалися кладовища, куди віруючі люди прийшли, щоб поминати у воскресному часі своїх покійних. Ворог не полишає жодної нагоди, щоб нанести якнайбільшої шкоди, найбільшого болю, найбільшого руйнування нашому народові і нашій державі. Також ворог не полишає все для того, щоб використати релігійний аспект життя українців для дестабілізації внутрішнього миру нашої батьківщини. Ми бачили різні провокації в тому часі. Але так як Христос смертю на хресті знищив силу диявола,
так Його сила Воскресіння сьогодні переможно вносить надію на мир, на краще майбутнє в серця українців. Святкуючи Пасху в умовах війни, ми щораз то глибше розуміємо, що розповідь Євангелія про страждання, хресну смерть і воскресіння Христа – це історія не тільки про Нього. Це є дійсність, яка відкриває історію і нас в обставинах війни. Ми знаємо, що Україна пройде свою страсну седмицю. Україна, яку розпинають, пройде цей час страждання і випробування. Ми знаємо, що розп'яття не є вічне, воно є ключем до Воскресіння. І тому для нас сьогодні це пасхальне таїнство промовляє по-особливому. Сьогодні ми можемо сказати, що ми залікуємо усі наші рани, бо Христос воскрес. Сьогодні ми віримо і знаємо, що ми відбудуємо наші міста і села, які зруйнував російський окупант, бо Христос воскрес. Ми знаємо і віримо, що ми зможемо вистояти у тій нерівній бурні. Ми зможемо вистояти і перемогти у цій війні. Ми знаємо, що всі діти України, які сьогодні розсіяні по багатьох країнах світу як біженці, вернуться додому за пасхальний стіл в Україні, бо Христос воскрес. Ділимося з вами, дорогі брати і сестри, пасхальною радістю з України. Усім вам, які мене чуєте сьогодні, зичу великої небесної радості. Радості, яка йде не від людей, а від Бога. Зичу вам пережити оцей подих воскреслого Христа, який до своїх учнів, переляканих, закритих за дверима страху, крізь замкнені двері прийшов і каже їм: «Мир вам!» Нехай цей мир Христовий зігріє, огорне, надихне, підніме кожного з нас. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!